Центральна виборча комісія на своєму офіційному сайті оприлюднила результати місцевих виборів, зокрема й на Волині. Згідно з даними Центрвиборчкому, міським головою Володимира Волинського обрано Петра Саганюка. Головою Берестечківської міської ради обрана Валентина Залевська. Мером Нововолинська офіційно знову став Віктор Сапожніков. У Ковелі головуватиме Олег Кіндер. Мер Кам'яні-Каширського – Василь Бондар. Керманичем Ківерець став Володимир Жгутов. Мером Горохова – Віктор Годик. Рожищенським міським головою став В'ячеслав Поліщук. Мер Любомля – Роман Ющук. Луцька міська виборча комісія підбила результати голосування за Луцького міського голову. Перше місце зайняв Микола Романюк, друге – Олександр Товстенюк. Вони змагатимуться за крісло мера у другому турі 15 листопада. Про це повідомляє Волинське агентство розслідувань. В результаті місцевих виборів до Волинської обласної ради потрапляє 7 партій – УКРОП, Блок Петра Порошенка, Батьківщина, Свобода, Радикальна партія Олега Ляшка, Об'єднання «Самопоміч» та партія «Наш край». Як пише Рівненське агентство журналістських розслідувань, загалом у новій Волинь-раді буде 64 депутати. На Волині відкрили кримінальні провадження щодо 7 виборчих правопорушень. Про це інформують у прес-службі Волинської міліції. Йдеться про незаконне використання виборчого бюлетеня, підписання протоколу про підрахунок голосів на виборчій дільниці до його заповнення, приховування виборчого бюлетеня та перешкоджання реалізації громадянином права бути обраним під час виборів до місцевих рад. Волиняни відновлюватимуть інфраструктуру у знищеному від пожеж та вибухів Сватовому, що на Луганщині. Бригаду ремонтників уже формують. Про це йшлося під час відеоселекторної наради у голови Волинської облдержадміністрації 2 листопада. Під час засідання інформували, що у Сватовому значні руйнації, і адміністрація президента звернулася до голів усіх облдержадміністрацій України з проханням надати гуманітарну допомогу щодо відбудови території. В обласному центрі відбувся пікет Луцького міськрайонного суду. Декілька десятків активістів вимагали зупинити суддівське свавілля. Також пікетувальники наполягали на тому, аби звільнити усіх 9 тисяч українських суддів і замінити їх іншими. На рахунки державного підприємства «Волиньвугілля» спрямували 5 мільйонів гривень. Про це інформує відділ інформаційної політики облдержадміністрації. Зі слів директора ДП «Волиньвугілля» Федора Богдана, ці гроші спрямували на зарплату. Загальний фонд оплати праці становить 18,5 мільйонів гривень, тому ці 5 покрили лише 23% від потреби, зауважив Федір Богдан. У Луцьку збільшать видатки із бюджету на допомогу при народженні дитини, натомість зменшивши видатки на допомогу при усиновленні та у зв'язку з вагітністю і пологами. Перерозподіл бюджету на 2015 рік обранці громади обговорили під час засідання 80-ї сесії Луцької міської ради. У луцьких дитячих садках підвищили ціни на харчування. Нові норми затвердили на засіданні виконавчого комітету Луцької міської ради 29 жовтня.